Для баскетбольних гурманів, які вважають трапезу незавершеною без десерту, журнал Суперліги приготував найсмачнішу десятку моментів з останніх 16 матчів регулярного чемпіонату. Її відкриває гравець кривбасбаскета Маркус Фейсон, який технічно обігрує Мета Волша, після чого легко здобуває очки через Джерома Рендла. На 9-му місці 2-1 від донецьких велетнів у вирішальному матчі регулярного чемпіонату. В'ячеслав Кравцов виконує ювелірну асистентську роботу, а Дарнелл Джексон довершує справу вибуховим китком згори. Восьма сходинка у вбивчого пік-н-рола у виконанні дніпродзержинців Кемрона Тейлора і Майкла Данігана, перед яким не встояли одеські катрани. Кевін Тікс своєю корисною і видовищною грою допоміг Говерлі пробитися до плей-офф, а сам із перехопленням і красивим данком потрапив на 7-е місце нашої десятки. Шоста сходинка в Дніпропетровців. Олексій Щепкін отримує передачу від Младена Пантича, вмикає потужне прискорення і виконує красивий вертикальний зліт. Девід Тік вирішив обіграти центрового одеситів Шона Кінга за рахунок швидкості, але не розрахував свої сили і був за це покараний королівським блокшотом, який у нас на 5-му місці. Ренді Калпепер і Джеремі Шапел підготували цікаву комбінацію, яка порадувала запорізьких уболівальників і потрапила на 4-те місце нашого рейтингу. Третє місце належить спритному плеймейкеру-хіміка Дарелу Мітчеллу. Спочатку він обкрадає суперника, а вже за кілька секунд закидає згори у відриві. Другі цього тижня гравці БК Київ Дерік Зімерман не дозволив м'ячу залишити майданчик, прискорився і видав зручний навіс Вернону Гудріджу, який яскраво завершив старання партнера. Мету Волшу і Отелло Хантеру для створення найкрасивішого моменту тижня знадобилося всього 4 секунди гри. Щойно Азовмаш виграв спірний м'яч, вони організували свій феєричний алеюп з центру майданчика, який посів перше місце нашої десятки.